Привіт, друзі! В мене на столі відразу 4 гаджета від компанії Xiaomi. Як же завелось, кожної осені ця компанія дає нам серію Т. Ну і цього року бренд вирішив не відходити від традиції, але й покращити. Xiaomi 11T і 11T Pro. Це насправді стрибок вперед. Ну а ще в мене є Xiaomi 11 Lite 5G NE New Edition. Ну і звісно, дуже цікавий гаджет. В нас Xiaomi Pad 5. Ну і це буде перший погляд, нібито анпакінг. А огляд ми будемо випускати трохи пізніше. Підписуйтесь на цей YouTube-канал, щоб не пропустити. Ну що, і почнемо з лінійки Xiaomi 11T. Зовні ці смартфони схожі як дві краплі води, а 11T Pro та 11T. Вони мають однаковий сірий колір, ну і візерунок. Позаду у нас скло, а острівець під камеру не дуже сильно випирає над корпусом. Бокова частина зроблена із пластику і містить кнопки регулювання гучності і кнопку живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. А зверху і знизу в нас є динамік, тобто це стереопара, і версія Pro має дуже стильний напис – Harman Kardon. Так, спереду ці смартфони нас порадують AMOLED-дисплеєм 6,67 дюймів, ну і з частотою оновлення 120 Гц. Ну і вони обидва мають Трутон. Це дуже крута фіча, як для цієї ціни. Так, тепер поговоримо про заліза. Xiaomi Mi 11T Pro оснащений топовим Qualcomm Snapdragon 888, який йде разом з пам'яттю LPDDR5 та UFS 3.1. Це дуже потужне рішення. Ну, а Xiaomi 11T мене дійсно здивував, бо в нас тут Dimensity 1200. Це флагманське рішення від MediaTek, і це дуже холодний і потужний чіп. Детальніше, звісно, розповімо про нього в повноцінному огляді. А ось про що зараз я хочу вам відразу розповісти, так це в нас про швидку зарядку в Xiaomi 11T Pro. Бо в комплекті в нас йде блок на 120 Вт. Так, цей смартфон має одну з найшвидших зарядок в світі, і вона здатна підзарядити велику батарею на 5000 мА на годину за 5 хвилин на 34%, за 10 хвилин на 54%, а повністю зарядити смартфон можна за 20 хвилин. Це ж круто, друзі, так? Ну, але цей флагман 11T Pro не має бездротової зарядки. Ну і IP-захисту тут теж нема. Ну, ми переходимо до камер. В обох смартфонах 11T і 11T Pro маємо сенсор на 108 мегапікселів. Сенсор знайомий і, звісно ж, порівнювати його будемо в повноцінному огляді. Ну що, про те лінійку ми вам розповіли, а зараз давайте поговоримо про цей пад. Ззовні він нагадує Mi 11 лінійку за рахунок схожого блоку камер, на якій знаходиться один модуль і надпис 13 мегапікселів. Задня кришка є пласкою і зроблена вона із приємного на дотик матового пластику. Бокова рамка у нас зроблена з алюмінію, а завдяки товщині 6,9 мм планшет здається тонким і невагомим. На бокових гранях що ми маємо? З правого боку кнопки гучності, а трохи знизу є конектор для заряджання спеціального стилусу. Зверху кнопка живлення разом із перфораціями під два динаміки. Точно так же в нас і з нижньої грані. Так, тут насправді дуже потужний та якісний звук. По якості він може перевищувати навіть деякі ноутбуки. Ну, а зліва в нас є конектор під підключення клавіатури. Але час, друзі, переходити до основного. І це дисплей. В нас тут діагональ 11 дюймів. Тонкі і однакові з усіх сторін рамки. Ну і фронталка. Вона потрібна, щоб швидко розблокувати планшет вашим обличчям. А сам дисплей – це IPS, матриця з роздільною здатністю WQHD+, і підтримує він 120 Гц. Ну і залізо. В нас тут Snapdragon 860, який побудований на базі флагманських рішень минулих років. І той ж самий процесор вже працює в нам відомому Poco X3 Pro, який зарекомендував себе як швидкий гаджет для ігроманів. Тож цей планшет ідеально підійде для геймерів, навіть в тяжких проектах. А ну і переглянути фільмець, звісно ж, можна, а батарейка в нас тут на 8720 мАч на годину. Ну а програмно тут в нас MIUI 12.5. Вона нібито адаптована під планшет, але все ми це розповімо вам в окремому огляді. Тож, звісно, чекайте його на цьому каналі. Ну а наостанок ми залишили для вас дуже цікавий гаджет. І це Xiaomi 11 Lite 5G NE New Edition. Цей смартфон виглядає дуже яскраво та, звісно ж, позаду дуже сильно нагадує інших представників 11-ї лінійки. Товщина та вага смартфону мінімальна – 6,8 мм та 160 грамів.
Смартфон має пластикову рамку і збоку в нас є, звісно ж, регулювання гучності, ну і кнопка живлення, в яку вмонтований сканер відбитків пальців. Ну а спереду нас чекає дисплей з мінімальними рамками по бокам. Так, це одна з його фішок, ну як і те, що майже з кожної сторони вони однакові. Ну а фронтальна камера у нас знаходиться збоку і має роздільну здатність 20 мегапікселів. Сам дисплей – це 6,5 дюймів AMOLED-матриця з роздільною здатністю Full HD+, а також частота оновлення 90 Гц. Ну і тут є можливість вімкнути Always On дисплей. Інтерфейс працює в смартфоні дуже плавно, приємно, анімації радують око. Та все це завдяки Snapdragon 778G, який прийшов до цього смартфону. Саме він є основною змінною для цього гаджету. Це 6 нанометрів, потужні ядра Cryo, тут продуктивний графічний прискорювач, все це дає смартфону потужність для виконання будь-яких задач, включаючи потужні ігри. Камер в смартфоні 3. Це основна не 64 мегапікселя, ширококутна на 8 мегапікселів, а також тут є телефото макрокамера, як і в Xiaomi 11T та 11T Pro. Ну що, ось такий був перший огляд. Звісно, друзі, ви захотіли багато ще інформації про це почути, але розумієте, якщо про 4 гаджети розповідати в одному відео, це відео буде на півгодини, а то і більше. Так що чекайте огляди, з вас подобайка та до нових відео на каналі Алло.